Здив на мене. Кажи пару слів. Не знаю, на думку спадає вистів мокре горить. Як мокре горить. Ну, мокре може гарно горіти, якщо я пласти на шесі. Хребет, межа між Львівською і Закарпатською областю. Він йде до польського кордону, що впирається в Польську. А зліва йде просто хребет. За цим хребтом зліва ці луншори там і ще там. Ну там вони, ці луншори і прочі там такі бази відпочинку, вони як сказати, тупік. Ти до них доїжджаєш, все, далі дороги нема. Далі тільки пішком там чи... Зрозуміла? Так, ну ми туди не попадемо, так? Та нема смисла туди, ну можна туди заїхати, ну. Боже, тут їх цих на кожному кроці, цих баз відпочинку таких і. Розумієш, кругом є басейн, кругом є чан, кругом є. Так, це must have, це спіс є. Пташка яка. Сертифікат на чан, що він дуже. Розумієш, що це, що вони чим, чим вона там поражається, природа. Ну така ж сама природа, тільки що були, так. Да? Тут куди не тикнись, кругом воно однаково. Ну як, не зовсім однаково, але невеличка річка, невеличкий водопад, якась запруда, якийсь ставок з форелью. Футбольне поле. Треба мільйонів. Три палки, тож і шість. На Фарерах як там стадіон строїли, так? Да? Шість палок. Тільки огорожу, щоб на дорогу не вилітало. А в них як вилетить в океан. Плохо. Разом з футболістами.